Ми організували свою роботу, я кажу в цьому випадку конкретно для себе, у координаційному центрі Волині. Це такий, я б назвала, знаєте, неформальне об'єднання представників усіх гілок влади, виконавчої, потім законодавчої, місцевого самоврядування, для того, щоб бути не окремими розрізненими силами, а спільно, єдино, монолітно організовувати допомогу з різних куточків, напевно, світу, яка надходить на Волинь і далі у гарячі точки Волині. України, так, звичайно, України. Тому щодня ми працюємо над різною проблематикою, тому що картина війни, вона змінюється щоденно, вона динамічна, вона рухома. І от ті звернення, які надходять в наш кол-центр, вони щодня десь інші.